Всім привіт! Мене звуть Олександр Холодов і я керівник компанії Ялантіс. А також я її засновник, і ось вже десь біля 6 років ми розробляємо кльові мобільні додатки до наших клієнтів. Найчастіше до нас звертаються, напевно, з США, Європи, і останній час ми маємо популярність в арабських країнах. Замовляють, в принципі, що завгодно, але найбільше ми розробляємо саме MVP. Тобто, мінімальну версію продукту, від якої і залежить, чи буде продукт мати успіх на ринку, чи не буде. Починали ми у грудні 2008 року. Нас було троє, і ми займалися розробкою iPhone-додатків. За декілька років ми органічно зросли і почали займатися ще й Android-розробкою. Зараз, на 2015 рік, ми маємо вже десь біля 90 людей у компанії і маємо наступні відділи. Це iOS-розробка, це Android-розробка. Збираємося розробляти власні бекенд-рішення. У нас потужні UI UX відділ, Project Management, відділ тестування додатків, а також досить потужний Sales and Marketing and Content Production відділ. Десь на протязі двох останніх років ми розробляли потрохи власні продукти. Ми досягли з одним із наших продуктів досить непоганих успіхів. Це десь біля 4 мільйонів завантажень додатку на платформи і iOS, і Android. На початку нашої роботи ми залучали клієнтів виключно з платформи eLens. Далі ми почали працювати ще й на десктоп-платформу, але 2-4 роки тому вони значно ускладнили працю саме для компанії. Ми почали розуміти, що ми не зможемо розвиватися як компанія, якщо eLens буде єдиним місцем для залучення наших клієнтів. І ми почали шукати шляхи до залучення клієнтів по іншим каналам. Ми пробували cold calls, це і імейли, це і продажі через LinkedIn, це і face-to-face meetings. Але в принципі ми ще зробили один тест, який спрацював. Це продажа наших послуг саме через створення контенту. Ми розробляємо кльові статті, ми розробляємо кльові компоненти на GitHub, викладаємо кльовий дизайн на Dribbble і Behance. І саме таким чином це дозволяє нам залучати значну кількість клієнтів. І у цьому нам допомагає компанія LifePage. Вона бере на себе функцію просування того контенту, який ми створюємо власними силами у компанії. Деякі компанії вважають, що створення контенту – це така річ, яку може зробити SEO-компанія. Ні. Кожна компанія сама розуміє весь свій технологічний цикл, у якому середовищі вона працює, і саме компанія повинна створювати контент. Ми не бачимо сенсу тримати у штаті якогось SEO спеціаліста, з яким ми можемо, поставити йомусь якусь конкретну ціль. Тобто ми не можемо його контролювати, і ми знайшли для себе відповідь у співпраці саме з LifePage. У співпраці мені подобається те, що я не витрачаю власних зусиль як керівник компанії на керування процесом отримання результату. Ми створюємо контент, а LifePage каже нам, що саме нам потрібно змінити у цьому контенту, щоб залучити більше потенційних клієнтів з пошукових систем. Коли ми починали працювати зі створенням власного контенту, ми мали десь декілька тисяч користувачів на нашому сайті у місяць. І це допомагало нам залучати десь 15, може до 20 у кращі часи лідів. З
зараз ми вже зросли до того, що у нас щомісячно біля 30 тисяч людей, які заходять на наш сайт щомісячно. І це дозволяє нам отримувати десь біля 100 лідів, які ми вже далі конвертуємо у контракти. Що б я порекомендував іншим компаніям, це, напевно, виділення бюджету на sales and marketing річі. Насправді, значна більшість аутсорсингових компаній майже не має ніякого бюджету на маркетинг. Тобто вони зробили якийсь поганенький сайтик там декілька років тому і все. Це всі їх витрати. А насправді ця річ, яка потребує постійного вкладання ресурсів. Але на виході ви отримуєте контракти. Це і усучаснення вашого вебсайту, це розуміння продуктів, які ви пропонуєте клієнту, це створення контенту і це розповсюдження цього контенту. Всі ці речі дуже важливі. Щодо розповсюдження, ну, я рекомендую звернутися до LifePage, але ж знову таки вам потрібно самим почати створювати контент. SEO – це не компанія, яка зробить за вас вашу роботу. Це компанія, яка допоможе вам з розповсюдженням. Ну, ось так.